Жителям області вже перераховують розмір житлової субсидії у зв'язку із завершенням опалювального сезону. Тим, хто користується індивідуальним опаленням, змін у квитанціях варто чекати і 1 травня. Хто отримуватиме нульову субсидію та що робити із тисячами зекономлених коштів на особових рахунках, розповіли у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації. Із завершенням опалювального сезону виникне ситуація, що багато користувачів субсидії її вже не отримуватимуть у літньому періоді, тобто розмір буде нульовим. Відбудеться автоматичний перерахунок з субсидій з опалювального періоду на неопалювальний період. Також хочу зазначити, що опалювальний період встановить для опалення природним газом індивідуальне опалення включно квітень. Якщо опалюється централізованим опаленням приміщення, то опалювальний період вирішується на рівні місцевої влади, закінчення опалювального періоду. Окрім перерахування, відбудеться і перепризначення субсидій на наступний рік, де враховуватимуть доходи населення за 2015 рік. Перепризначення субсидій на наступний період, не на опалювальний період, а на наступний період, тобто 12 місяців. А в 12 місяців є опалювальний і неопалювальний період, це інші перерахунки. Але перепризначення субсидій на наступних 12 місяців буде призначатися без звернень громадян на підставі даних фіскальної служби, яка буде, які будуть братися в автоматичному режимі місцевими управліннями соціального захисту населення. Лише за 3 місяці поточного року на оплату субсидій жителям області з державного бюджету витратили 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Щомісяця сума субсидування на Тернопільщині перевищує 400 мільйонів гривень. Варто зазначити, що на 2016 рік на виплату субсидій у держбюджеті України передбачено 35 мільярдів гривень. Вже знайшлися й ті, хто неправомірно використовував державну допомогу. До липня працівники управлінь соціального захисту населення перевірятимуть відповідність майнового стану отримувачів субсидій. На сьогодні в області виявили кілька сотень сімей-порушників. Повертати державі їм доведеться 500 000 гривень. В Департаменті соціального захисту населення вкотре нагадують, що гроші, накопичені на особових рахунках отримувачів субсидій, не пропадуть. Їх можна буде використовувати протягом року, не втрачаючи при цьому наступне щомісячне нарахування субсидії. Якщо залишилася сума зекономлена за природний газ, наприклад, то ця зекономлена сума буде погашатися в рахунок літніх місяців. Тобто людина, якщо має зекономлену суму, то може не платити якийсь певний період часу, доки буде використовуватися накопичена сума.